судьба не баловала и часто била наотмашь по щекам. И жизнь моя бедовая бросала меня бродяг по столицам, городам. Но как бы долго вьюга не кружила, какими долгими бы не были дожди, я возвращался к милому порогу и трескал мамины с вареньем пироги. Улица моя родная, улица советская моя, там, где моя юность пролетела, там, где жил когда-то я. Так часто вспоминаю своей жизни прошлые года, и зовет к себе меня родная улица советская моя. Сколь бы долги не были дороги, какими длинными бы не были пути, я возвращаюсь к милому порогу и трескаю с вареньем пироги. Улица моя родная, улица советская моя, там, где моя юность пролетела, там, где жил когда-то я. Такие капитальные были. Розростили, розвернули, все. А скільки людей живе зараз тут? А тут уже мало, пустые хати. Десь 50 чоловік їдуть. Ну ви, я бачу, хазяйнуєте добре, коровку держите. Ні, корови вже не держу. Не держите. Але сюди перевозили корови. А де кладбище тут? А? Де кладовище, де? А сам у лісі. Треба заїхати. Гриша ж тут похований, так? Тут вони всі там приміщені. Да, не буде шовку ніякого. Ось це ви самостійна війна. А як ви відноситесь, оце, що ви, війна йде? А що, мене вже не заберуть вже в очі. Ні, ну а ви як? Кого ви підтримуєте? Я не хочу, бо то на вибори я не йду.
это банда. Вони один одного ставлять і все. Ні, ну ви як ви рахуєте, хто воює там з ким зараз? Самі воюють. Ну Росія там воює чи ні? А? Росія воює? Ні? Ні. Путін не воює? Ні, ото Янкович їх там наймає і вони тучуться там діду. Такі города, я 58-57 років там строїв їх. Там же нічого не було, таке повістроювали. А як вас звуть? Толіку буду дзвонити. Микола Пилипович. А прізвище? Коваленко. Коваленко Микола Пилипович. Да. Пенсію получаєте? Так, да, получаємо. Ти що буде? Не додавали? Ні, то вони ці забере. Батюр. Вже казав, що це пенсію.